Бродівська молодь бажає одужання всім пораненим військовим і робить це в особливий спосіб. Усі найкращі побажання висловлені у листах та втілені у яскравих дитячих малюнках, на яких сонце, квіти, веселка і мирне голубе небо. Ініціатива щодо проведення акції «Напиши листа пораненому військовослужбовцю» належала громадській організації «Наше місто». Інформаційну підтримку надала Бродівська районна бібліотека. Благодійна акція пройшла під егідою сектору молоді і спорту Бродівської райдержадміністрації. Юні художники розташувалися у міському сквері. Приладдя для творчості організував директор Бродівського ринку Олег Казмірчук. Отож, захід, спрямований на моральну підтримку поранених військовослужбовців, відбувся. Дітки разом зі своїми батьками спільно написали 60 таких листів. Усі ці щирі дитячі послання через волонтера Ольгу Тимусь будуть доправлені до Київського госпіталю, де одужують поранені у зоні антитерористичної операції військовослужбовці. Організатори дякують усім небайдужим, хто долучився до акції моральної підтримки військових, і сподіваються, що дитячі листи і малюнки з Бродів повернуть до повноцінного життя не одного солдата чи офіцера.